Прокуратура направила до суду обвинувальний акт стосовно трьох працівників Tokyo Star. Йдеться про керівника готелю Вадима Чорного, старшого адміністратора Ірину Паровик та адміністратора Оксану Їжак. Обвинувальний акт відносно трьох осіб скеровано до суду за порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинила смерть людей, і їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Крім того, в межах розслідування повідомили про підозру другому співвласнику готелю Сергію Дурачу та відповідальному за ремонт електромережі. Зараз обох розшукують. Вони, за даними поліції, переховуються від правоохоронців. Нагадаємо, масштабна пожежа в готелі Tokyo Star сталася у серпні минулого року. Вогонь забрав життя 9 людей. Ще 10 постраждали. Одразу після пожежі президент Володимир Зеленський назвав винуватцем трагедії співвласника Tokyo Star Вадима Чорного. Бізнесмена помістили в СІЗО, там він провів 3 місяці. Пізніше утримання під вартою замінили на домашній арешт. Декілька тижнів тому суд відмовився продовжувати Вадиму Чорному запобіжний захід.